Наскільки зараз є загрозливою ситуація навколо ядерних об'єктів в Україні? Відповідно, що може зробити МАГАТЕ в цьому контексті? Україна в ядерній загрозі знаходиться з 24 лютого цього року, коли російські окупаційні війська зайшли на територію Чорнобильської атомної станції. Вже це є пряма загроза для довкілля і для життя і здоров'я не сотень тисяч, а тисяч, мільйонів людей, які можуть опинитися в зоні впливу ядерних вибухів. На територію Чорнобильської АЕС зайшли озброєні люди, які абсолютно не мають ніякого відношення до технологічного режиму цього об'єкта, які найменшої уяви не мають щодо діяльності цього об'єкту, щодо вимог до перебування на цьому об'єкті. І за цей час на Чорнобильській АЕС вже відбулося кілька абсолютно критичних ситуацій. В першу чергу, це пожежа, яка сталася на території навкруги цієї станції. Пожежа в так званому рудому лісі, наслідки якої ми знаємо з минулих років, коли радіоактивні гарячі часточки розносяться на сотні кілометрів і загрожують життю і довкіллю в Україні і за її межами. Тому що розу вітрів навіть Путін не може відмінити, а вона весь час практично в бік Росії і Білорусі. Так постраждає територія України. Якщо ми говоримо про Чорнобильську АЕС, відключення електропостачання на станції – це ще одна реальна загроза. І мене дуже здивували в свій час виступи керівника МАГАТЕ, який сказав, що знеструмлення атомної станції не є значним ризиком ядерним ризиком. Хоча всім відомий факт, що аварія саме на Фукусімі відбулася не внаслідок руйнування реактору від землетрусу, а внаслідок вибуху від перенагрівання. А це відбулося, коли відключилася система енергопостачання і припинилась робота системи охолодження. На станції знаходяться реактор непрацюючий, але на станції знаходяться сховище ядерних відходів. І це дуже серйозна загроза для викидів радіоактивних елементів в навколишнє середовище. 4 березня окупанти зайшли на територію Запорізької АЕС і не просто зайшли, вони обстріляли об'єкти Запорізької АЕС. І хоча вони снаряди не влучили саме в обладнання викриття реактора, це загроза є дуже і дуже серйозною. Крім того, робота персоналу і на Чорнобильській, і на Запорізькій АЕС, які працювали на Чорнобильській майже 3 тижні без зміни, а на Запорізькій люди працюють під морально-психологічним тиском загроз для їхнього життя, життя і здоров'я їхніх сімей, це все той суб'єктивний чинник, який може спричинити якісь дуже серйозні зміни в технологічних процесах на цих станціях. І тому Всеукраїнська екологічна ліга ще в кінці лютого, 28 лютого, звернулися до МАГАТЕ з вимогою негайно вислати місію в Україну з тим, щоб перевірити і систему моніторинга, і стан життєдіяльності взагалі на цих станціях. І вимоги нашого президента і заклики до міжнародної спільноти закрити небо, якщо не над Україною, то принаймні над ядерними об'єктами, яких в Україні є 4. І це об'єкти, які загрожують не тільки Україні. Об'єкти, які загрожують Західній Європі, Північній Європі і Південній Європі, аж до Туреччини. Тобто практично вибухне будь-якій станції, це страшна загроза планетарного масштабу. І тільки зараз приїжджає ця місія і знову ж таки постає питання, чи виконує ця міжнародна структура ті функції, які закладені в положенні про діяльність цієї функції, і внески, які платять ці члени МАГАТЕ, чи вони виправдовують ту бездіяльність, яку проявляє МАГАТЕ по відношенню до подій в Україні. Їхня місія МАГАТЕ, їхнє завдання перевірити стан і зафіксувати, що є, наприклад, якісь збільшення рівня радіації. Чи вони можуть і якісь санкції впроваджувати щодо Росії, якісь вимоги до них ставити? Абсолютно я не вірю в те, що МАГАТЕ щось буде по відношенню до Росії здійснювати. Просто я не вірю, тому що якби у них була така задача, вони б це вже давно, принаймні більш категоричніше свою
так звану стурбованість висловлювали або якісь дії приймали. Але місія має перевірити функціонування систем моніторингу. Тому що після знеструмлення і після того, як російські окупанти розграбували фактично і припинили діяльність лабораторії в Чорнобильській, на Чорнобильській станції, інформація до МАГАТЕ з Чорнобильської станції не надходить. І завданням цієї місії є встановити причини і фактично ліквідувати ці причини, тобто змусити російські окупаційні війська покинути і територію Чорнобильської АЕС, і територію Запорізької АЕС. І я можу вам сказати, що у МАГАТЕ є абсолютно реальні механізми впливу на Росію. Але вона, ця організація, не застосовує цих механізмів і цих тисків і цих санкцій проти країни-агресора, яка вперше в історії людства вдалася до шантажу, ядерного шантажу не лише України, але й всього світу.